Символічна присяга на вірність професії. В університеті нафти і газу вже традиційно посвятили у студенти першокурсників нафтогазових спеціальностей. Провідні фахівці галузі занурили руки у кубок з нафтою, щоб через рукостискання привітати новоспечених студентів. До мене будуть мазюкати, я позвоню. Нафтогазова спеціальність в університеті базова і одна з найпопулярніших. Саме на неї без вагань вирішив вступити франківець Вадим Зубашев. Каже, їхня професія актуальна зараз і неабияк буде потрібна після перемоги, адже їм доведеться розбудовувати та підіймати економіку України. Я вчусь на видобуванні нафти газу інституту нафтогазової інженерії і обрав її, тому що після війни, після закінчення війни нашої перемоги, потрібно буде відновлювати усі наші, скажімо так, відновлювати економічний стан нашої країни. І я вирішив, що я хочу допомагати своїй країні саме в цій сфері. Перше, все-таки мати незалежність від нафти Росії, це була, скажімо так, ідея. І, наскільки я знаю, то в Україні є досить багато джерел нафтогазових. Після посвяти першокурсників в університеті відкрили навчальну лабораторію видобування газу і конденсату. Її облаштували якісним та сучасним обладнанням. А все задля того, щоб студенти могли навчатись у максимально реальних умовах і здобувати більше практичних навичок, які пригодяться їм у майбутній роботі. В даній лабораторії представлені ряд лабораторних робіт, які студенти виконують під час вивчення дисципліни технології експлуатації газових і газоконденсатних свердловин, а також лабораторні стенди, які повністю моделюють процес руху природних вуглеводнів із вибою на поверхню та далі по наземних комунікаціях. Це дає можливість зрозуміти студентам особливості видобутку природного газу на всіх його етапах, змоделювати різні параметри як роботи свердловин, так і шлейфів газових свердловин та подальшу подачу вже природного газу споживачам. Разом з цим у виші відзначили День університету. На новий навчальний рік, каже ректор, є чимало амбіцій та планів. Та найголовніше зараз, переконаний, перемога України на фронті, щоб студенти могли вчитися і жити в Україні без війни. Величезні надії маємо на цей рік, звичайно, в першу чергу на перемогу. Докладаємося до перемоги тим, що виконуємо все, що від нас вимагається, донатимо, формуємо певну таку моральну атмосферу, соціальну думку. Звичайно, рухаємося в багатьох напрямках. Це і освіта, і наука, і міжнародна співпраця, і внутрішня реформа університету, і фінансове управління реформуємо, працюємо з господарським комплексом, маємо на меті покращення, таке значуще покращення університету. Розпочали доволі серйозну роботу з розробки нової стратегії нашого університету. Розпочали навчання студенти університету в очному форматі. Проте його коригуватимуть залежно від безпекової ситуації у регіоні. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.